Щонайменше 3 пожежі спалахнули у Харкові внаслідок російських обстрілів. В день 30 травня близько 15-ї години окупанти вхатили по північних районах міста. Один зі снарядів влучив на територію гаражного кооперативу. Тут спалахнула двоповерхова будівля. Були взриви. Ми всі, я кажу, потікали, тому що на передній лінії наша стоїть. Все, що перше до нас достає, все достається нам. А тому що вони літять хаотично, зараз обстрілюють. Куди попадет? Ні, тут військових тут ніколи не було. Ми самі думали, хто ж нас буде тут захищати в даний момент. Ну, я кажу, ні у нас. Всі діти на передній лінії, далі, слава Богу, що хоч немного стали, зараз по нас менше. Нас достають зараз в основному з воздуха. Вот. Наземних к нам, я говорю, це не прорвалося. Слава Богу, не пустили сюди. Місцеві жителі говорять, загалом чули близько 5 вибухів, припускають, що це були системи реактивного залпового вогню. Впізнають вони їх вже за звуком, адже селище Жуковського протягом усіх 3 місяців регулярно перебуває під обстрілами російських військ.